У гостях у весни. Степан Мацюцький. Ще ховаються по байраках сірі брили злежаного снігу. Уночі морозець притрушує білою пудрою зелене листя осоки на болоті, а вже красується золотими сережками ліщина, і на пригрітих сонцем галявинах випинаються молодими соковитими стрілами трави. У таку пору я поспішаю в ліс, поспішаю в гості до самої весни. Ранок теплий, сонячний, дихає свіжістю земля. Сльозяться крихітні струмки, шукають дорогу до річечки. Ліс живе передчуттям зеленої повені листя і трав. Він посвітлів, виграє новими кольорами, звуками. Чуєте? З віршника долинає голосна пісня. «Прийди, кум, чай пить, чай пить». Хто ж це запрошує випити чаю? Та це ж співочий Дріст. Він зовсім недавно повернувся з далекої Африки і тепер спішить повідомити про це ніжними трелями. Дрозда підтримують і зяблик, і шпак. Вони також радіють, повернувшись до рідного лісу. Синиця, яка ніколи не бачила заморських земель, дивиться на них з особливою заздрістю. А от вівсянка і досі не йме віри, що настала весна. Сидить на сосновій гілці і все перепитує. «Чи це так? Чи це так?» «Так, так, так, так», – відповідає їй дятел. «Угу, угу», – відтакує горлиця. Здається, пернате населення лісу шаленіє від п'янкого повітря, світла, тепла. Йду лісовою стежкою і скрізь бачу прикмети весни. Серед чагарників пурхає метелик, кропив'янка. На крильцях справжня веселка, чорні, жовті, коричневі розводи на червоному тлі, блакитна мережка. І раптом не стало метелика. А де ж він подівся? Ага, сів на торішню траву, склав крильця і став непомітним. Гарно замаскувався. А коли розгорнув крильця, у повітря знов злетіла барвиста квітка. Побачив я і сонечко. Воно сиділо на сухому стеблі деревію і ніяк не могло відважитись на політ, хоч і піднімало червоні з чорними цятками надкрилля. Узяв я комашку в долоню і зігрів своїм диханням. Сонечко розправило крильця і зникло з очей. Що не крок, то нова зустріч. Цілий день блукав я весняним лісом, а під вечір зяблик попередив мене. Збирається на дощ. На гарну погоду він співає веселу пісеньку, а перед дощем починає одноманітно свистіти. Що ж, пора йти додому.